Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, в студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. У Білій Тернопільського району вантажний потяг збив 71-річну жінку. Пам'ятник українській Галицькій армії в Чорткові продовжать будувати після того, як дослідять і перепоховають останки, які знайшли на території будівництва. Майже 300 осіб в Тернополі тимчасово змінили місце голосування на парламентських виборах. Жінка, яка загинула під колесами потяга, 71-річна жителька села Біла. Її збив вантажний поїзд. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Її тіло знайшло сьогодні близько 9:15 в межах станції Тернопіль у селі Біла. Це місце, де загинула жінка. Повідомлення про те, що на колії знайшли тіло жінки, надійшло до поліції сьогодні близько 10-ї години, розповідає речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, до них зателефонував машиніст електропоїзда. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Тернопільського відділення поліції, де слідчими було з'ясовано, що загибла є мешканкою села Біла Тернопільського району. Вона 1948 року народження. Також з'ясувалося, що проживала ця літня жінка з своєю онучкою та її чоловіком. В будинку було два виходи, де вони проживали. І тому, коли вона, власне, вийшла з свого будинку, покинула його, онуки не бачили. Це Тернопільське локомотивне депо. Ситуацію тут ніхто не прокоментував. Телефоном коментар нам надав начальник станції «Тернопіль-товарний» Іван Цимбалістий. Він повідомив, що жінка потрапила під 25-й вагон зерновоза. Версія така, що жінка кинулася під вагон зерновоз посередині составу практично. І машиніст надав пояснення. На полі не було ні одної людини, людей взагалі не було. Я запитав, можливо, жінка була якась, просто ви її проїхали. Звичайно, що ви не будете бачити, що там сталося зараз. Він каже, ні. В тому періоді ще людей не було. Локомотив попадає, то просто там є такий, як називається по-нашому, залізничному метільник. Він спеціально для того зроблений, щоб перешкоди з рею збивати. Там дерева для того, якщо валка дерев була там після того, щоб він не попав під колеса, просто воно його з рейк збиває. Так само, як людина попадає під локомотив, просто її розбиває до локомотива. Під колеса вона не попадає. А тут вона посередині перерізана. Так. За словами Сергія Крети, поліцейські порушили кримінальне провадження за статтею 276 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. За це передбачено від 7 до 20 років ув'язнення. 10 червня на перегоні Березовиця-Тернопіль тепловоз 11 вагонами із майже 1000 тоннами зерна травмував 25-річного чоловіка. Машиніст помітив, що біля колії лежить людина, але зупинитися не встиг. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, травмований чоловік спав біля колії, був у стані алкогольного сп'яніння. Тоді події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил експлуатації залізничного транспорту». На цьому ж залізничному напрямку Тернопіль-Березовиця 28 лютого цього року загинув 53-річний помічник машиніста, який перевіряв гальмівну систему вантажного поїзда. В обласному локомотивному депо, де працював загиблий, коментувати подію нашій знімальній групі відмовилися. Як повідомив Сергій Крета, машиніст зізнався, що порушив правила безпеки та експлуатації локомотиву, через що сталося стискання вагонів і загинув його помічник. 5 червня цю справу передали до суду за 276 статтею Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки, що спричинило загибель людини», повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Будувати меморіал українській Галицькій армії в Чорткові слід продовжувати, але останки 20-го століття, які знайшли на території будівництва, дослідити і перепоховати. Це сьогодні вирішили учасники наради в Чорткові. Це представники облдержадміністрації, краєзнавці міста та експерт з ексгумації меморіально-пошукового центру «Доля». Про це повідомив голова громадської організації «Альтернатива Чортків» Анатолій Петльований. Що зараз відбувається на території будівництва, знає Діана Ярошенко.
За моєю спиною котлован, який вирили для встановлення пам'ятнику Чортківській офензиві. Зараз роботи тут не ведуться, територія обгороджена. Де знаходиться? Дивіться, якщо ми виходимо, то все робимо. Ми, звісно, будемо просити, щоб ці останки провели ексгумацію і дослідження взагалі, щоб ми розуміли, хто тут похований. Ми однозначно будемо просити, щоб якось відповідальні за таку наругу понесли якусь відповідальність за це, тобто якусь. Не хочемо, що там садили, але згідно закону України повинні понести відповідальність якусь. Подивимося, як поліція буде розслідувати цю справу. Тобто ми будемо тримати це на контролі, звісно. І за результатами розслідувань вже будемо бачити, куди ми будемо направляти подальше, чи в суд, чи в прокуратуру. Це Чортківська райдержадміністрація. Тут зібрали нараду, щоб вирішити, чи продовжувати будівництво меморіалу. На ній були присутні краєзнавці міста, представники облдержадміністрації, підприємства, підрядника, експерт з ексгумації та представники Чортківської міськради. За словами начальника управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктора Кузяка, будівництво слід зупинити. В першу чергу треба вияснити, дослідити, і на даний час ми припиняємо ці будівельні роботи до вияснення ситуації. Виділила тільки Тернопільська рада кошти Львівської обласної ради. Поки що немає, тільки рішення Івано-Франківської обласної ради теж немає, Чортківської міської ради теж немає. От на сьогоднішній з 14 мільйонів ми маємо віртуально 3 мільйони Тернопільської обласної ради. Тендера проведені, підрядчики визначені, дозволи всі відповідно отримані. Хто всі знали? Працівник Чортківського краєзнавчого музею Володимир Добрянський одним з перших зупинив хід будівництва. Він розповів, які саме останки знайшли. Тут можна багато робити припущень, що це може бути власне військове поховання. По-перше, практично невелика глибина залягання. Глибина залягання від сучасної рівня поверхні – це від 1,20 м. До 1,60 м, близькість самих трун одна біля одної. Вдалося з'ясувати, що померлі – це є особи віком 20-30 років. От, у двох випадках було виявлено на черепній коробці це патологоанатомічне обстеження. В одному поховані було навіть з грудної клітки витягнута куля, куля французького виробництва. Єпископ Бучицької єпархії Дмитро Григорай каже, будівництво можна продовжувати, якщо перепоховати знайдені останки. У нас таке вже було не раз. Ми копали колись навіть під церкви, там находили кістки. Ми робили похорон і будували церкву, бо що церква будеться на того. Ви хочете знати, що це буде правильно чи неправильно? Це правильно, це могила. Відправити тут і будувати. Заступник директора меморіально-пошукового центру «Доля» Володимир Харчук досліджувати знайдене почне завтра. В тому котловані, який збудований, який виритий під будівництвом меморіального комплексу, відніється більше 10 ям захоронень, в яких є захоронення. Бачу, що зачіплено два ряди захоронень. То є два ряди захоронень, по половині одного і другого захоронення зруйновані. Моя думка та, що треба провести дослідницькі роботи, екзгумувати ті останки, які знаходяться в тому котловані, і в тих місцях, де будуть проводитися земляні роботи, перезахоронити їх за християнським звичаєм і продовжити будівельні роботи. 5 липня чортківські поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за фактом наруги над похованнями, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Зараз слідчими дано запити в обласну раду, власне, хто є підрядником на цьому будівництві. За цим фактом порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилами». На сьогоднішній день ніхто дозвільних документів на проведення будь-яких робіт слідчим ще не надали. Зараз з'ясовуємо, куди їх вивезли, і після проведення відповідних експертиз буде з'ясовано, хто нестиме відповідальність за даний факт. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.
Керівник фірми-підрядника, яка вирила котлован, Юрій Глухов, розповідати, куди і чому відвезли останки, відмовився. 1 листопада 2018 року з нагоди відзначення 100-річчя Чортківської офензиви у Львові меморандум про створення пам'ятника підписали очільники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Тетяна Тарасенко. Чортківська офензива – це наступальна військова операція 25 тисяч солдатів української галицької армії. Вони примусили відступити по всій лінії фронту у більш як 100-тисячну польську армію. Це відбувалося з 7 по 28 червня 1919 року. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» сьогодні зафіксували в Тернополі на вулиці Новий Світ-1 можливе порушення передвиборчої агітації. На 163-му одномандатному окрузі в палаці кандидата-мажоритарника людям пропонували зробити тест на рівень цукру в крові, при цьому даючи згоду на обробку їхніх персональних даних. Про це новинам повідомила координаторка спостереження громадянської мережі «Опори» Ольга Галушка. Спостерігач «Опора» зафіксував в агітаційному наметі кандидата народні депутати Ігора Побера. Крім того, що розповсюджували друковану агітаційну продукцію, пропонували особам, які підходили до цього намету, провести безкоштовний тест на рівень цукру у крові. На анкеті було зазначено те, що погоджується з наданням своїх персональних даних. Проведення такої агітації може суперечити статті 74 відповідного закону, тому спостерігач викликав поліцію для того, щоб вона вже з'ясувала всі обставини та у випадку виявлення порушення склала відповідний протокол. Ми звернулися до кандидата, можливе порушення передвиборчої агітації якого зафіксувала «Опора». Ігор Побер розповів, що йому невідомо про запис персональних даних осіб, які зроблять безкоштовний аналіз крові в його палаці. Ще одне порушення зафіксували вчора представники «Опори» на 165-му виборчому окрузі в Підгайцях. На автостоянці та електроопорі вони виявили наклеєні агітаційні листівки кандидата-мажоритарника від політичної партії «Слуга народу» та агітаційні листівки від партії «Голос». Відповідно до статті 74 закону України про вибори народних депутатів заборонено розміщення агітаційних матеріалів на будівлях автовокзалів, автостанцій та залізничних вокзалів. В цьому випадку спостерігачі звернулися в правоохоронні органи. Крім того, в цьому ж самому населеному пункті, на центральній площі, на електроопорах була зафіксована агітація кандидата в цьому самому ж окрузі від партії «Слуги народу». Вона була розміщена на електроопорах, що суперечить правилам благоустрою населених пунктів. Тому спостерігачі також написали відповідну заяву. Ми зателефонували до Тараса Грибаняка, керівника штабу Василя Марчука, який балотується по цьому окрузі від партії «Голос». Він сказав, що не знає, хто розклеював листівки на вокзалі в Підгайцях. Каже, їхній штаб розвішував агітацію тільки в дозволених місцях. До керівника обласного штабу політичної партії «Слуга народу» Ігоря Жмінки додзвонитися нам не вдалося. Також сьогодні в центрі Тернополя біля драмтеатру «Сіті Лайт» рекламний щит кандидата в народні депутати від партії «Удар» Ігоря Побера невідомі замалювали чорною фарбою. Координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка прокоментувала таке можливе перешкоджання передвиборчої агітації. Враховуючи дану ситуацію, залежно від обставин, це може містити ознаки кримінального або адміністративного правопорушення. Крім того, якщо кандидат вважає, що це перешкоджає його агітаційній діяльності, він може з відповідною заявою звернутися до правоохоронних органів. Кандидат в народні депутати Ігор Побер розповів кореспондентам новин, що не подаватиме заяви до поліції на невідомих, які залили фарбою його рекламний щит. Всього 29 заяв до поліції про можливі порушення передвиборчої агітації написали спостерігачі громадянської мережі «Опора» з початку виборчої кампанії на Тернопільщині, повідомила координаторка спостереження «Опори» в області Ольга Галушка. І майже 300 осіб в Тернополі тимчасово змінили місце голосування на парламентських виборах без зміни виборчої адреси. Про це повідомила начальниця відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. За її словами, здебільшого серед тих, хто змінили місце голосування – переселенці з Донеччини та Луганщини, а також люди, які у час виборів перебуватимуть у відпустках або відрядженнях.
10-та година до відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради прийшов Дмитро Колодницький, щоб змінити місце голосування на парламентських виборах. Він житель Івано-Франківська. Приїхав по справах, і так сталася ситуація, що я мушу затриматися. І в день голосування я буду знаходитися саме в місті Тернополі. І прийшов сюди. Змінити місце голосування Дмитру Колодницькому допомагає головний спеціаліст відділу ведення Державного реєстру виборців Руслан Оленин. Зміна місця голосування займає приблизно від 5 до 10 хвилин. Для цього потрібно громадянину паспорт України і написати заяву відповідного зразка. Все, тоді ми вносимо ці дані в наш реєстр і видаємо людині посвідчення. В заяві необхідно написати своє прізвище, ім'я по батькові і звідкіля я прибув, тобто за адресою, якою я проживаю. І тут написати, повідомити адресу, і по якій я хочу, де я хочу проголосувати, власне, і в зв'язку з якою ціллю, чи робоча поїздка, чи інше таке питання, дата, підпис і все. Дмитро Колодницький підписується у журналі обліку посвідчень, які підтверджують зміну місця голосування. Талон я отримав для того, що я вже можу тепер проголосувати день виборів на тій дільниці, які я вважаю. За словами начальника відділу ведення Державного реєстру виборців Ірини Бурди, перед парламентськими виборами змінити місце голосування буде простіше, ніж це було перед президентськими цього року. Процедура зміни місця голосування спрощена постановою Центральної виборчої комісії. В травні місяці постановою ЦВК внесені зміни до постанови по тимчасовій зміні місця голосування і скасовано довідки, які були необхідні на президентські вибори, додавати до заяви по зміні тимчасової зміни місця голосування. Це були довідки з роботи, з місця навчання, проживання, відрядження і все інше. Зараз цих документів не потрібно, тільки оригінал паспорта. Змінити місце голосування виборці можуть до 15 липня. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Позачергові вибори до Верховної Ради України мають відбутися 21 липня. Напередодні другого туру президентських виборів, які відбулися 21 квітня цього року, в Тернополі тимчасово змінили місце голосування 1600 осіб, каже Ірина Бурда. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю мирного вечора усім нам і до зустрічі тут завтра.